невеличка бібліотека в селі Семенівка Білгород-Дністровського району. Тут 17 тисяч книг. Більшість фонду застаріла, говорить бібліотекар Лідія Микитівна. Але дуже скоро читальню перетворять в сучасний медіа-центр завдяки ініціативі Ірини Ковалиш. Об'єкт став частиною спеціальної програми. Когда мои компьютеры работали, детей здесь было много. Когда они там немножко поломались и некому было исправить, то я пожаловалась Ирине, ну как, в разговоре сказала, и она, я попытаюсь для вас что-то сделать. Ну и потом она мне позвонила и обрадовала. Конечно, радости было. Я старалась в школе рассказать, всем рассказать, что вот у меня может будет в нашей библиотеке. Тепер Семенівську бібліотеку відремонтують, куплять сюди сучасні меблі, поставлять комп'ютери та встановлять проєктор. На обладнання зали витратять 20 тисяч гривень з бюджету сільради, а ще 20 – з кишені самої Ірини. Ремонтні роботи підрядник проведе власним коштом. Бібліотеці Семенівка повезло, вона вже отримала від обласної адміністрації техніку. З сільського совету і з мене, як депутата, ремонт і обустройство даного пространство меди, чим ми плануємо зайнятися до Нового року і плануємо все здати в срок. Зусиллями Ірини Ковалиш цього року в Білгород-Дністровський район з обласного бюджету надійшло більше 3 мільйонів гривень. Ці кошти витратили на встановлення нових ліхтарів, будівництво та енергозбереження. Наприклад, в Семенівці будують будинок культури. Його в селі не було ще з радянських часів. А у найближчий час у Вопаснянській школі номер 2 почнеться утеплення заднього фасаду та заміна вікон. Старі рами ремонтували останнього разу 40 років тому. З тої сторони в нас йде кочегарка і теплотраса йде через спортивний зал, а потім розподіляється тепло по всім корпусам далі. І скільки уходить із-за такого технічного стану цих вікон, стільки уходить в атмосферу тепло. А ось в Малозі робота вже кипить. В школі готуються встановити нові туалети. В цьому корпусі навчаються малюки від 1 до 4 класу. Проте власної вбиральні діти не мають. Їм доводиться кожного разу одягатися та бігти до будівлі, де навчаються старшокласники. Ця у нас проблема дуже давно була і гостро стояла, тому що дуже багато дітей у нас в початковій школі. Тут у нас 190 дітей в цьому корпусі знаходиться, перших, четвертих класів. В перших класах у нас взагалі 54 дитини. Крім цих робіт, на кошти обласного бюджету в Малозі зробили ремонт фоє будинку культури та замінили вікна. Тут планують проводити громадські збори та творчі виступи, а ще облаштують місце проведення церемонії одруження. Тут було дуже страшно. Внутрі приміщення було дуже страшно. Вид був не хороший, скажімо так, глаз мій не радував. Ну от зараз зробили, зараз я думаю, що це буде для людей, для жителів, тому що це центр громади. За словами Ірини Ковалиш, народному обранцю важливо тримати руку на пульсі та спілкуватися з людьми зі свого округу. Таким чином можна ефективніше лобіювати інтереси громади в обласній раді. Завдяки таким зустрічам в Білгород-Дністровському районі в 2 великих селах провели водопровід і встановили зовнішнє освітлення. А майже в кожному фельдшерсько-акушерському пункті району замінили вікна. Очень важно услышать, что именно местные жители хотят. Не какие-то чиновники, там, не сельские головы, которые что-то придумали или что-то напланировали. Мне очень хочется и важно услышать как раз местных жителей. Сегодня я встречалась с членами родительского комитета выпасного. Я встретилась в Малоге с учителями. Я хочу общаться и получать информацию от как можно большего круга людей, чтобы действительно получить такой объективный срез, что нужно громаде. Під час візиту до Білгород-Дністровського району народна обранниця окреслила основні напрямки роботи на наступний рік. По-перше, це забезпечити нормальне водопостачання в селі Андріївка, де мешкає понад 1000 людей. А по-друге, облаштувати кілька футбольних полів. Про це Ковалиш попросили місцеві мешканці.